О, слетів їде шанувальник сьогодні. Галя, я тебе хочу пустити. Я тебе хочу. І що? Дерева вже не такі зелені, правда? Хоча ще літо. А що ще буде? Гарно в парку. Але ми нічого нового не скажемо, крім того, що гарно. Тут завжди гарно, в будь-яку пору року, будь-яку погоду. Травські ще наслідки негоди, гілочки не позбиралися. Ой, там дика частина. Пане Олег, доповідаю, білочки в парку є, зараз самі побачите. Дякую.
Кажан був, правда, та? Кажан? Чи? Так. Та, та. Та середня. А не полетів. Не весь пасе вночі, напевно, літає вдень. Так, ще трошки наслідків негоди. Якраз сподіваюсь, до жовтня приберуть. Вже не пам'ятаю, коли негода була. Ну і ми майже до Едварда дійшли. Ой, у нас на каналі є 100 таких відео. Мінімум. Дивіться. Порівнюйте, що міняється. Якщо цікаво. Або просто дивіться. Знаєш, ангелочки. Чуть собачка не втекла. Лавочки сьогодні власне популярні, а що таке?